Якщо правильніше бути біло-чорна, і також зустрічається команда Kyivs, LDU, FK і Найті. Обидві команди розпочинають без своїх головних тренерів, ну але, звичайно, ж ніяк не потрібно. Зараз передача на дальню штангу. Розвивають ЛДУ ФК, це Львівський державний університет фізичної культури. Зараз момент, і ще чи м'яч залих. Буцик. Була боротьба за позицію, помилився Буцик. Зараз момент, удар, рахунок відкрито. Лейбюк забиває, забиває на 5-й хвилині цього протистояння. Тут прекрасний удар з носка і такі удари. І не став бігти за Андрієм Цимерманом. Знову в 5 польових. Може бути небезпечно. Є можливість для удару. Удар, гол! 1-1 у нашому протистоянні. Прекрасна комбінація. Прекрасний удар під поперечку і рахунок. Ще один удар і гол! Забиває Олесь Великий, те, про що я говорив. Олесь не зумів забити з простішої ситуації, забив складнішої. Тут обрізка, вихід 3 в 2, Петрусюк, удар з носка і Бранка. Багато перспективних хлопців, і я думаю про деяких з них ще обов'язково почуємо. У Фрозьоров втратив м'яч Цимерман. Глушковський удар, хороший удар у нього виходить і мірзає. Футзал, то деякі гравці, які сьогодні грають в Суперлізі, ще взагалі не народились. Шановні болівальники, повертаємось ми на Боску арену. Перенесений матч 4-го туру. На двох поєдинках Альянс здобув одну перемогу. Цимерман. Хороша робота від Цимермана. Петрусюк і чи не вперше у цьому матчі виходить Юрків. Ну, якби зараз відбирає Лейбюк. Удар по воротах. Гол забиває Лейбюк. 3-1. Стає рахунок. Порушення правил на Гричку не було. І цей гол може стати ключовим у нашому протистоянні. На 23-й. Данилів. Неточна передача, порожні ворота, Цимерман б'є, не влучає, Цимерман був. Боднар, Михайлишин, Близнюк, тут Буцик зіграв, м'яко кажучи, не дуже, жовта. Данилів, обрізка, Олесь Великий, порожні, неточно, Олесь Великий. 2,5 хвилини до завершення зустрічі, Близнюк. Близнюк, передача зараз на Гричук. Хороша передача на дальню штангу. Бондар не влучає. Рішив дограти цей епізод до кінця. Передача, гол. Прекрасна передача на дальню штангу. Михайлишин робить інтригу на останні 16 секунд. 2-3, стає рахунок, але Михайлишин... Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Слава Україні, героям слава. Почуємось на матчах другої ліги.